Європейський Союз погодив передачу Україні доходів від заморожених активів Росії. Проте це стосується не всієї суми заморожених активів, а прибутку від них. Ще 14 травня секретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Київ підтвердив, що США мають намір використовувати арештовані російські активи для фінансування відновлення України. Наш Конгрес надав нам повноваження заарештувати російські активи в Сполучених Штатах. Ми маємо намір використовувати його. Частина з цих активів – це суверенні активи, це гроші або інше нерухоме майно, яке належить російській державі. Так само заморозили гроші російських олігархів, всіх людей, які пов'язані з Путіним, і всіх тих, хто потрапив до санкційних списків. Там заморозили не тільки гроші, а так само їхнє і рухоме, і нерухоме майно. 21 травня Рада ЄС схвалила передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів Україні. Рада ЄС підтвердила свою згоду на використання надходжень від знерухомлених активів Центрального банку Російської Федерації на користь України. Передбачається, що щорічні надходження становитимуть приблизно 2,5-3 мільярди євро. 90% очікуваних надходжень буде використано на військові цілі для підтримки оборони України. 90% планується використовувати на військові цілі, а 10% – на відбудову інфраструктури України. Та чи треба буде потім вертати ці кошти? Це буде безповоротна історія, це не кредити, це гроші, які Україна забирає і використовує для своїх цілей. Проте раніше мова йшла про всю суму активів Росії в розмірі приблизно 300 мільярдів доларів. Але на таку пропозицію Франція та Німеччина відреагували не позитивно, оскільки були занепокоєні, що це може повпливати на фінансову стабільність, а також не є зовсім законним. Росія є агресором. Росія знищила, на жаль, десятки тисяч українських громадян. Росія загарбила частину українських територій. І агресор завжди має платити за відповідні дії. Тому нема нічого страшного і нічого там не буде підривати авторитет фінансових європейських систем в разі передачі заморожених російських активів. Тут треба просто формулювати політики, формулювати рішення і конструювати весь цей процес з правильної точки зору. Проте пізніше Німеччина все ж таки погодилася на план США, так як мова йде про використання процентів без конфіскації основної суми боргу. Хоча ця згода і не стосується усієї суми російських активів, проте це є хорошим початком, оскільки голос Німеччини є дуже важливим в економіці. Німеччина – найбільша економіка Європейського Союзу і країна, яка має одне з найбільших представництв в Європейському парламенті. Загалом це одна з двох ключових сьогодні країн в Європейському Союзі на рівні з Францією. Тому багато чого від рішень локальних німецьких впливає на ухвалення рішень на рівні європейських інституцій. Як ця допомога може покращити стан в країні? Але це насправді не вирішує глобального питання, тому що нема консенсусу про передачу усієї цієї грошової маси для того, аби це було дійсно відчутно для української держави. Це було серйозне вливання і серйозна поміч для оборонного бюджету. Це було серйозним таким драйвером для української економіки, яка могла б запустити цілі сектори в роботу, і це б дало б не тільки фінансовий приріст грошей отут і зараз, це могло б закрити питання ведення війни для нашої держави на декілька років вперед. Чи є вірогідність, що європейські держави все ж погодяться на те, щоб передати Україні всю суму російських активів? Цей процес він не закінчений, і те, що ми отримали на сьогодні, це проміжне рішення. Головна задача сьогодні і українського зовнішньополітичного сектору, і загалом держави, продовжувати тиснути, продовжувати лобіювати правильне рішення і в результаті отримати 300 мільярдів. Вже до кінця липня Україна може отримати відсоток від заморожених активів РФ. Про це повідомила міністр закордонних справ Бельгії.
В будь-якому разі процес отримання грошей Україні вже почався. І є всі шанси, аби країни Євросоюзу все ж таки погодилися на те, щоб передати нам не тільки відсоток, але й всю суму заморожених активів Росії.